в серці формуються перегородки. Удосконалюються легені. О третій закінчу останню сторінку містечка, встигла чудом. О четвертій – до аеропорту. Розлука. Петрусь прощається з нами обома. «Бережи Порю!» Я опираюся. «Буде Нана або Лула?» «Твоє прізвище, а ім'я вибираю я». «Ніякої Лули!» «А та Поля, напевне, має біляве волосячко, прилизане на проділ, а сама у ситцевому платтячку. Я не вгамовуюся». Отак і створюється образ. Подивимося. Я знаю, що нікому не подобається Лула. Може, мені пощастить із Наною? Маю на те ще півроку. Якщо буде хлопець, тоді ще простіше. Тео. Петрусь відчуває дівчинку. Митник жене нас до намальованого на підлозі загончика з жовтим написом «Пус» – поцілунок. І в нас миттєво зникає сентиментальне натхнення. До виліту залишилося півгодини. З бару мене вигнав цигарковий дим. Вештуюся багатолюдними коридорами і стережуся хвиль парфумів, що вибухають з фрішопів. Є куток для тих, хто палить. Є для пожирачів суші. Але нема куточка без смороду для таких цуциків, як я. Чую тіні запахів, їх справжня суть прихована під квітковим букетом парфумів. Солодкість відлітає з флаконів швидше, ніж з обіцянок пияка, і залишається те, що на дні – алкоголь. Не знаю, де мені сховатися. Ось-ось із носа полється кров. Парфумований сморід стискає горло. Ще недавно я вміла заплющити очі і уявити собі простір запаху, його хвилі, прозорість, глибини сухого аромату зацукрованої грушки або сливки. Парфуми пахли гарячим сонцем. Шалімар мав поверхню оксамитових хвиль. Сікейуан завжди долітали з відстані простягнутої руки, не даючи торкнутися до себе. Парфуми були самотніми, відразу дорослими, і містили тільки спогади. Спогади запахів. Тепер вони мені теж нагадують про сенс, який раптом став найважливішим. Навіщо мені такий страхітливо тонкий нюх? Щоб відчути міліграми зіпсованої їжі і не отруїти ними дитинку? Втікати від нібито позбавленого запаху пластику, з якого випаровується хімія? Нюх був першим із чуттів, що угніздилися у мозку стародавньої рептилії. І він найкраще пам'ятає, що добре, а що зле. Кожний запах оживлює спогади, приховані під новою корою людського мозку. Немає способу описати запахи. Вони – найдревніше чуття з тих часів, коли ми не знали слів. Чи тому замість людського носа під час вагітності треба мати носа рептилії, змії? Хижака на полюванні, що носиш у собі хвостатого пуголовка ембріона, котрий повторює вихиляси еволюції. Спочатку мій живіт був океанічним акваріумом, потім тераріумом, а тепер я гадюча мамка, мамка-ящірка чи вошивий малий савець. Переживаю звірячий інстинкт материнства, допоки не стану людською матінкою. А коли з'являється душа? Перед хвостом і зябрами чи після? За святим Фомою, зачаття не означає одночасного створення людської істоти, обдарованої душею. Вона оселяється в людині пізніше, а в дівчинці – ще пізніше. Наскільки пам'ятаю, творець оживив Адама, вдихаючи йому душу крізь ніс. Не дух, а тільки одну з душ на ім'я Нефеш, що дає тілу життєву силу, однакову для всіх тварин. Чи не звідси і безпорадність мого носа, крізь котрий Бог дарує тобі одвічний подих звірячого життя, Нефеш.
закриваю обличчя хустиною, роблю глибокий вдих і йду по смердючому пластику до літака. Трохи відчуваю запах пального. Нарешті на висоті 10 кілометрів, коли повітря не забиває мені носа тими всіма запахами, я можу полегшено зітхнути. Нудота минулася, я знову стала собою, приглухла від зміни тиску, підсліпувата, бо витягла з очей контактні лінзи, і позбавлена нюху. З аеропорту Окенція прямо до Холідею. Сутінки, кінець літа. В готелі одна й та сама кондиціонована пора року. Прошу номер для пілотів, тільки переночувати. Формула, яка не потребує дальших пояснень. Має бути тихо, високо, вікнами не на вулицю. Хліба! Хліба! Я прибула сюди по польський хліб. Шведи, бідний народ, не знають запаху пекарні, свіжого справжнього хліба. Мені вдається вижебрати шматок у готельній кав'ярні перед самим її закриттям. Засинаю, смокчучи хрустку скоринку. Під залізного чоловіка в телевізорі. Як ветеран хотіла промовити. Коли були ми молодими? Ну то й що? Якщо по телевізору йде залізний чоловік, то за... Варшава. Зранку з творцями містечка зустрічаємося на Хельмській у культовому бараку, де починалося польське кіно. Часи змінилися, актори стали зірками, продюсери – мільйонерами. Культовий закапелок залишився незмінним, кульгавий стіл і подерті крісла. Пам'ятки героїчної минувшини. У розмові з новим режисером довідуюся, що нових героїв я не намножила. Але протягом канікул старим персонажам вигадала нові імена, звідси і плутанина. Я не пам'ятаю імен справжніх людей, що вже казати про кіногероїв. Я прошу, щоб діалоги в нових серіях містечка промовлялися швидше. Менше театру, більше кольорів. Робимо серіал не Бергмана. Здається, порозумілися. Дати копняка камері, оживити псевдопсихологічну схему польських телефільмів. Я усвідомлюю, що маю тут лише лібрето 10 серій. Від сценаристів не завжди залежить, що заспівають актори і режисер. Проте намагаюся вставити свої 3 гроші у неконвертовану валюту рухомих образів. Обговорюємо деталі. У якійсь зі сцен акторка користується тестером вагітності. Треба буде знайти когось вагітного або пофарбувати ті папірці, чи як, жартує продюсерка. Рахую до 5, утримуючись, щоб не бекнути. Цікаво, чи по мені щось видно? Після полудня зустріч в іншій кінофірмі. Під час зйомок інсценізації моєї Сандрика для телевізійного театру. Я бовкнула, що мрію зробити костюмований фільм про 18 століття. Прийнято. Обговорюємо умови. В кабінеті на мене чекають продюсер і режисер Й. На кінчику мого язика крутиться зізнання. Я не дивлюся повторів вашого фільму, він заважкий. Не та в мене вже витримка, коли могла дивитися фільми про Варшавське повстання. Занадто абсурдно, занадто болісно. Сідаємо до поважної розмови про новий фільм. Не можу їх водити манівцями. Сценарій варто писати навесні чи влітку, коли стану порожньою. Під час нашої попередньої зустрічі я не знала, що маю певний контракт. Містечко? Але ж новий контракт?
Продюсер вважає, що зі мною хтось вже узгодив терміни. Не те маю на увазі. З серіалом дам собі раду. Маю договір на 20 серій. Але є інший контракт з природою, і він завершується навесні. Про це не знає навіть моя мати, а я розповідаю чужим людям. То таки проблема. Здається, жінки в такому стані тупішають, задумливо зауважує продюсер. Отож, не треба нікому про це казати, щоб потім не стикатися з поблажливістю чи делікатністю, якщо напишу «стоси дурниць». Принаймні, домовляємося про першу серію в листопаді, а там побачимо, як бути далі. Не можу нічого писати. Згорнутися б у клубок і чекати, доки зникнуть набряки, нудота, запахи. Щодня робиться гірше. Якщо так піде і далі, то не доживу до осені. Я вже доволі наслухалася про квітучих вагітних жінок. Фігня. У голову лізуть дурниці. Може, з мене буде погана мати, коли так нудить і худно. Потім зробила відкриття. Усі ті байки про серіальних мадон, мадон у благословенному стані, повигадували чоловіки на своє виправдання. Бо хіба може, визріваючи з їхнього сім'я дитинка, давати симптоми раку? Ембріон бубнявіє у матці, якщо йому там не місце. Викурюють його або труять протираковими ліками. Зараз це лише купка клітин, що безупинно розростаються. Не злоякісних, але на шкоду здоров'ю мами. Поринула у свої думки, а режисер Й щось питає. Ага, чи не шкода мені витрачати свій час на сценарії? Пан же знає, що ні, але ж книжки важливіші. Одне одному не заважає. Створення сценарію – це досвід. Художній фільм, телевізійний театр, серіал. Пізнаю людей, їхні стосунки, потім використовуються в книжках. Це зрозуміло, проте сценарій відрізняється від прози. Режисер не без клепки, видно, любить літературу і, напевне, вважає її чимось шляхетнішим, ніж біла птаха екрану перед биком-глядачем. Відрізняються. Я ніколи в житті не написала б історичної книжки. Навіщо? Вигадувати фабулу? Сценарій буде спиратися на факти, яскравіші від вимислу. Описувати епоху? Візуальний образ не зробить краще. Історія побачена крізь напівпрозору порцелянову філіжанку. Література – це стиль, мова. Я не хочу стилізувати польську мову 18 століття. Я бачу ті сцени, відчуваю епоху. Вона наша. Авантюристи і бог смерті. Щось я розтеревенилася. Вони дивляться на мене здивовано. Скоро мені вже буде 40, а я не маю нічого, навіть самоката. Щомісяця плачу $500 за житло і їжу. Однаково, чи живу у Варшаві, чи у Швеції. Хлопці з нашого брульйону, рачкуючи з памперсами між ногами, вже заробили собі в Новій Польщі розкішні вілли. А я не маю ні профспілкового стажу, ані пенсійного, і до письменницької спілки не належу. Петро сплачує свої борги за попередню біографію, та навіть якби бути на чиємусь утриманні. Це майже те саме, що продати нирку. На життя заробляю статтями до газети, фільмами. Писання книжок – не заробіток.
то свобода у такій безмежній резервації, на яку мене вистачить. А звичайно, мені шкода відриватися від літератури. Розворушила півроку тому книжку, буквально ніби патиком у гівні слів попорпалася, а тепер нема коли її закінчити. Цього ніяк не здихаєшся, не забудеш. За що не візьмуся, повертаються ті описи, образи. Навесні з'явиться маля. Чи буде сили і час написання? У кіно новина. Не можу дивитися еротичні сцени. Мені здається, що акторці від сексу боляче. Секс хворобливий, гарячковий. У мене самої температура. Не впізнаю свого хворого тіла. Непогана в мене вагітність. Бреду в ній далі, часом щаслива, ніби після хіміотерапії, з надією на одужання. О 21-й я в готелі, страшенно голодна. До ресторану не піду, маю гидкий вигляд та ще й бекаю. Замовляю їжу до номера. Приносять трохи вареників у таці під срібною кришкою і бульйон. За все 50 злотих. Санта Полонія. Я все це бачу і наригаю. Що ж, дитя того варте. Цікаво, чи позіхало разом зі мною в кіно? Воно вже вміє. Премудрість із підручника для вагітних. Має вже цілком людські реакції. Може тому, що цього тижня в нього зник хвіст? Ти відчуваєш себе зараз менш втомленою? Частіше ходиш до туалету? Точно менш втомленою. А власне, я могла б і спати в туалеті, щоб не мусити себе походами до нього. Перебираюся до Беати. Ми тішимося з мого трохи випнутого черевця і потемнілих сосків. Намагаюся розповісти їй, що я відчуваю. Марно, немає міжвидових словників. Бата нормальна, з людським нюхом і смаком. Вона хоче поступитися мені своїм ліжком. А мені рідніший надувний матрац, який завжди зберігається в шафі. Вкладаюся, приминаючи його аж до підлоги. Не передбачила існування паркету. Він старий, обдертий. Однак я відчуваю сморід лаку. Мушу зараз же терміново знайти і понюхати свіжі троянди. Вони можуть урятувати мій ніс. Не парфуми, не ефірні олії, а справжні вологі троянди. Уранці Бета тягне мене за місто до Яги. Побачиш дівчину на 9-му місяці. Скільки в неї енергії! Працювала з нами на сесії до 12-ї ночі. Стригла, фарбувала, і то з такими емоціями. Я труп. Мені імпонує будь-хто, хто ходить і балакає. Купуємо гостинець. У музеї етнографії знаходимо зеленого китайського дракона. 2000-й рік дракона. Нехай у дитини Яги буде пам'ятка. Переглядаю книжки з феншую. Натрапляю на опис зображень. Дракон, зелений дракон, що висить у східній частині дому, гарантує шлюб і сина. Єзус Маріє, Беато! Тобі недобре? Дивися, читай. Знаю-знаю, дракон твій знак. То магія, найправдивіша магія. Незадовго до вагітності я намалювала на шовку зеленого дракона. Він мені здався трохи худим, то я домалювала йому чимале черевце і повісила в кухні. Зараз у нас рік дракона. Кухня виходить на схід, а мій дракон явно вагітний. То виходить, у мене буде син. Тобі не здається, що дитина з'являється під час, ну, знаєш, того, а не від драконів, помідорів? Бата намагається бути розсудливо-логічною. Ха! Теорія Беати – то лише гіпотеза. Людське трахання у більшості випадків не призводить до вагітності. Мусить бути таємнича згода Всесвіту на зародження чогось нового. Навіть найменший фотон не літає собі по космосу без сенсу. Має заплановане найближче майбутнє,
котре стане майбутнім інших фотонів, електронів, частинок і побудованих із них помідорів. Космічний десант міг з'явитися в моїй матці або вчасно, або ніколи. Його було вираховано Всесвітом, зірками, що кружляють у ньому, і укладеними з них гороскопами. Який стосунок до того мають випадок, закономірність і свобода волі? Чотири сторінки книги Гриббіна «Коти Шрьодингера» або «В пошуках сущого» узгодили мого ангела, свободу волі з дияволом, необхідністю. Не торкається отрути. Фотон, що проходить одночасно крізь щілини А і Б, залишає кота мертвим і одночасно живим. Цей парадокс можна інтерпретувати в такий спосіб, що випромінювач продукує хвилі пропозиції, які біжать у бік поглинача. Поглинач відповідає, посилаючи в бік випромінювача хвилю підтвердження. Всю цю взаємопередачу вінчає потиск долонь крізь часопростір. Момент, коли спостерігач приймає рішення, який сам експеримент виконати зі щелиною, А чи Б, не має цій ситуації значення. Спостерігач установив конфігурацію експериментального пристрою, і на цій основі відбувається операція обміну. Звичайно, свобода волі існує. Я можу робити те або інше. Але згори видно, що саме я роблю. З позиції Всесвіту, де мій світ закінчив свої експерименти і трансакції, перетворившись на минувшину майбуття. Маля могло з'явитися будь-коли в нашому любовному експерименті, поціливши до відповідної щілини. Однак хвильку на потиск долоні Всесвіту, що повторює еротичні потиски батьків дитини, було заплановано. Біля музею купую троянду і притискаю її до носа, наче кисневу маску. Їдемо далі трасою на Познань. Томас, хлопець Яги, не в змозі вимовити назви польських вулиць. Він описав нам маршрути з німецькою акуратністю. Третій світлофор, бічна вулиця, потім праворуч, і дорога закінчується на полі соняхів. У Яги великий живіт, вона ось-ось народить. Показує свій, невидимий, і ми відразу стаємо подружками. Хто сказав, що у Польщі демографічний занепад? На три дівки в полі соняхів, аж дві вагітні. Оглядаємо будинок, який вони недавно винайняли. На розпаковані речі вони щойно переїхали. На стінах – малюнки венесуельця, котрий покинув Америку і приїхав сюди вслід за Томасом. Коридор заставлено трансатлантичним багажем у запечатаних металевих скринях. У кухні українка Галя мішає кислувати варення зі слив. Домашні звуть її «Queen of Marmolada» – «Королева мармеладу». Тікаємо з украденим варенням до саду. Сидимо в самій середині польської осені перед хатою, пофарбованою під гасьєнду. Усім балаганом – домробітницею, величезними псами, дочкою, хлопцями, що перегукуються іспанською. По-королівськи керує Яга. Затискає ноги, щоб перенести дитину з Діви на Терези. Це їй вдається найгірше запанування над цим хаосом. Беата гойдається в гамаку. Ми, вагітні, розповідаємо одна одній про наші пригоди. Про нудоту від подиху вітру, розлади в настроях і життєве безладдя. Де жити? Що далі?
У Сантьяго Томас мав модний перукарський салон на найшикарнішій вулиці. Чи він витримає в Польщі? Чи дасть собі раду? А мій Петрусь, чи погодиться на повернення до Польщі? Томас із дочкою Яги, індіанським венесуельцем і королевою Мармеладу, сідаються до мікроавтобуса і їхатимуть по магазинах. З них тільки дівчинка говорить польською. «Хочу новий ранець до школи», – вимагає вона рішуче. «Я, Ель Торністерро, сер Гуд», – занотовує Томас. Увечері вмовляю Беату на поїздку до мого знайомого Ел. Блукаємо між Мокотовим і Урсиновим, шукаючи дороговказу, Бернардинського костьолу. Він зник. Дзвонимо до Ел. «Де той костьол?» Загасили. Костьол поглинула темрява. На ніч вимикають освітлення. Ел нещодавно купив це помешкання в новому районі. Поки що сусідів немає, окрім борделю, що з'явився тут першим. А власник кварталу, відколи посадили місцеву мафію, перестав сюди навідуватися. Порожні нові будинки стоять навпроти цвинтаря. Від могил їх відокремлює лише низький насип. Ел віддав за житло все, що заробив живописом. Міркуючи, як сплатити наступний внесок, стояв у задумі біля вікна, дивлячись на похорон. Та жалобна картина підказала йому ідею, яким чином живі можуть заробити на померлих. Портрети в труні. В управлінні цвинтаря йому показали асортимент янголят, голубків і хрестів. Портретів у труні у Варшаві не роблять. Хай намалює, то вони поставлять до вітрин на повозках, вулиці Венглювій та інших кладовищах. Ел був професіоналом, тож подався до Вілянова, резиденції польських королів, подивитися на техніку сарматського похоронного живопису. Там його чекало розчарування, портрети намальовані поспіхом недоладно. Ці художники малювали портрет із небіжчика чи користувалися в роботі ранішими зображеннями померлого? Запитав він жінку-екскурсовода у Вілянові. Чи всесвіт стискається? Мені важко уявити, що сама я виросла на 40 метрах з батьками і сестрою. Бата цікавиться технічними дивами і розпитує Ел як фахівця з комп'ютерної графіки. Нове помешкання тхне усілякими видами лаків, деревини, фарб. Вони того не відчувають, захоплені нюансами тисяч кольорів, що їх друкує найновітніший принтер. Я дивлюся крізь прочинене вікно цього піддаща. Сільський і мало не цвинтарний спокій у центрі Варшави. Осінній вечір перейшов у літню ніч, ніби хтось перегорнув календаря назад. Для тебе, малятку, теж є тепла волога темрява. Справжня задушлива ніч переливається чорною хвилею над Індійським океаном. Ніч – то жінка, смаглява індуска, котра під кінець дня дозволяє впасти додолу своєму сарі, що виблискує золотом сонця. Розплітає своє слизьке волосся, і воно вкриває її до п'ят. Розігріте тіло парує духмяними пахощами і кадилом, заплетеним у волосся, та пахне тропічна ніч. Прошу вімкнути музику, найкраще Моцарта. Вичитала, що він прискорює розвиток мозку. Аудіосистема Ел виглядає як елегантний самогонний апарат. Трубки, дроти, колби ламп. Апаратура найвищого класу, зроблена на замовлення. Не якийсь там хай-фай.
пам-пам-пам-парам-пам. І замість фортепіанного концерту звучить реквієм. А чого іншого сподіватися біля кладовища? З Варшави їду до Лодзі. «Маєш гарний вигляд, очі блищать», – вітає мене сестра. «Мабуть, зараз домислить решту, але ж ні. Вдома ніхто не звертає уваги на мої дивацтва. Чого перестала пити чай? А м'ясо їм?» Смак змінився. «Чого вкладаюся в день до ліжка? Всяк має право на відпочинок. Щоправда, небіж помічає, що я не краду його ролики, як бувало досі. Але він уже почав ходити до школи, і в голові у нього важливіші справи. Мрію поганяти м'яким польським асфальтом, шведський набагато твердіший, кам'яна мозаїка, суцільне клацання зубів для того, хто на роликах. Летіти на кілька метрів від одного поштовху ноги. Страшно, можу впасти. Такого ще не траплялося, але раптом. Залишаюся вдома і перетворююся на рослину, що полює на сонце. Не терплю тіні. Знаю, це черговий вибрик вагітності. Запахи, тільки гарні речі і красиві люди, світло. Якщо вже в малого чоловічка такі забаганки, то що за людина з нього виросте? У Лодзі маю конкурента, що ловить сонячні плями, нашого персидського кота. На Різдво я принесла його за пазухою. Він тепер виріс і став пухнастим. Писок має не плаский. При всій своїй расовій шерстистості в нього залишалася цілком пристойна людська мармиза. Його блукання по мешканням нагадують хід сонячного годинника. За ними я рухаюся зі сходу на захід, з кухні до кімнат. Кіт ставиться до мене поблажливо, терпляче. Завдяки своїй вроді він почуває себе людиною і між найбільшим самцем у родині, моїм батьком і найменшим племінником, стоїть він, його обслуговують, годують, розчісують самиці. Не дав себе каструвати, вдає з себе лагідного котика. Сховав пазурі і ікла глибоко в хутряній своїй душі. Часом лише поглядом схопить голуби на балконі. Мені кортить розповісти родині про вагітність, але побилися об заклади з Петрусем, що не викрию себе. Більше від виграної 100 доларівки мене цікавить їхній спокій. Розкажу, коли вже мене 3 місяці. І я, напевно, не скину. Петро дзвонить щодня, розмовляємо кодом. Маю апетит, не ригаю. Шлунок трохи непокоїть, нудить як холера. Шепочу, наперед перепрошуючи його за Грецію. Якось долечу, але там зіпсую тобі весь відпочинок. Машиною в мене напади втоми. Ні на що не здатна. Повернулася до Беати у Варшаву. Лежу на підлозі, а навкруг мене троянди. Надвечір дзвонить Петро. Висидівши тиждень на самоті, він не витримав і розповів своїй сестрі. Відчуваю себе вільною від слова, і після Петра відразу набираю Лодзь. «Милі мої, я вагітна!» «Що?» Я не дивуюся тому великому, що? Поїхала від них 5 годин тому, ще не вагітною. Беруть слухавку по черзі. Тато обіцяє возити коляску? Маєш бо досвід із сестриним сином. Той своєю чергою теж хоче позичити братика. Для комп'ютерної гри? Сестра цвіринчить жайворонком, застерігає не мити вікна, не прибирати, нічого не совати. Від того можна скинути. Мама в шоці. Вона тільки-но випила серцеві ліки і вже засинала. Дитинко, чи даси собі раду? Мамусю, в найгіршому випадку...
Вони ж інше покоління. Дзвоню знову. Ми поберемося, вимовляю підказану Беатою магічну формулу. Не впопад, виходить іще гірше. Дитинко, дорога, то така відповідальність, шлюб, виховання дитини. Для мами я залишилася ексцентричною дівчинкою у двох різних шкарпетках, що пишається новою сукенкою з кремплену. В родині не ростуть, у родині старіють. За кілька годин до літака вдалося домовитися про зустріч у новому місті з Тескою. У проєктованому нею вбранні ходить трендовий шоу-бізнес. Оповідки Тески крають мій здоровий глузд не згірш за її стильні ножиці. Історії з іншої півкулі світу і смислу. Теска відвезла на Окінаву бабусі свого чоловіка презент – гурольську квітчасту хустку. Тяжко хвора старенька отримала її в лікарні. Зраділа екзотичному кольоровому подарунку. Але не мала вже нагоди напнути ту хустку. Невдовзі померла. Її родичі, за звичаєм того острова, напівбудійського, напівшаманіського, вибралися до Каміка, ясновидця, до якого там звертаються при всіх значних родинних подіях. І спитали про подальшу долю бабусі. Камік зазирнув у потойбіччя і побачив там стареньку, що чекає на нове втілення. Забула про свої хвороби, страждання. Танцювала в колі з дивним квітчастим шаликом на плечах. Штормова оповідка Тески. Після урагану поїхала на острівець біля Окінави. Увесь берег сіяно не водоростями, не викинутими штормом рибами чи сміттям. На пляжі більше, ніж зернин піску, було витріщених на Теску сповнених жаху очей, котрі морська буря повиривала у глибоководних риб. Середина вересня. Два дні в Грьодинге і летимо до Греції. Останні дні волі перед рабською працею над сценарієм містечка. Дім пояснішав на один тон. З кутка мене мстиво пітрує канапа. Я обминаю також залу, отож дім для мене поменшав. Після відпустки все повернеться до норми. Читаю. Вагітність тиждень за тижнем. Я десь на 11-12-му. Маля має 7 сантиметрів і важить 9-13 грамів. Як цукерка? У нього ростуть нігті, реагує на поштовхи. Вже вміє хвицатися, але мати цього не відчуває. Маючи такі розміри і нігті, може навіть шкребтися в стінку матки. Іду до лікаря з моїм чудодійно зниклим високим тиском. Сива пані лікарка втішає мене тим, що до 20-го тижня вагітності не труїтиму дитину серцевими пігулками. А чи могло йому зашкодити те, що я пила ліки на самому початку, коли ще не знала про вагітність? Така кількість... Ні, абсолютно. Дитя, можливо, народиться трохи меншим, якщо повернеться гіпертонія. То й добре, легше буде народжувати, бокнула я з дуру. Жахіття. Пані лікарка делікатно закашлялася, приховуючи свій шведський жах. Пакування речей перед виїздом переривається дзвінком із Космополітену. Наближається термін. Для мене зараз єдиним терміном є пологи, призначені на середину квітня. Повинна віддати статтю? Мені здається, я ніколи не погоджувалася на регулярну рубрику. Останнім часом маю проблеми з головою. Неуважність. Але не аж такі, щоб... До моїх правил не входить робота в штаті чи щомісячне писання для кого б там не було. Ні. Напевно, не знайду інтернету в Греції. Їду до села, переконую я редакторку. Перед очима постає відпустка у пошуках факсу.
обіцяє надіслати щось по поверненню. Про Еллі Макбіл. Раптом собі згадую. Мені той серіал подобається, тож, може, сподобається і написати щось про нього. Ранок. З однією валізочкою і запасом сухариків приглушують нудоту. Стоїмо у черзі в стокгольмському аеропорті. Проходжу крізь брамку. Пі... Відступаю. Коперсаюся в кишенях, виймаючи дріб'язок. І натрапляю заспаними, лінивими, тремтячими пальцями на балончик із сльозогінним газом. Його вже не сховаєш. Він лежить на таці. Доказ звинувачення. Кінець канікулам, арешт, слідство, поліція. Тут навіть на дружину прем'єра завели справу за невеличкий дамський газовий балончик, заборонений у Швеції. Я просто забула витягти з куртки цю бомбу. Петро бачить, що відбувається, блідне. Допомогти мені не може. Я – озброєний злочинець у нейтральній країні. Мундирники розглядають мій чорний німецький аерозоль «Гунден» з намальованим на ньому вовкодавом. У мені раптом відкриваються лінгвістичні шлюзи, і зі страху я перекладаю з польської на шведську. Живу на селі, у Польщі, там багато скажених собак. Навіть для ідіотки це занадто безглуздо. Мундирники слухають, дивляться підозріло. А проти собак віддають газ і пропускають. Петюшкін теж не розуміє, що сталося. Ти б, мабуть, і в Голокосту рятувалася. Не можу собі вибачити неуважності. Це трапляється дедалі частіше. Нездарність, забудькуватість. Чи то природа в такий спосіб позбавляє розум гнучкості? Розчищає місце для материнського інстинкту? Коли ж Європа вичахає? В лютому? Кінець вересня? А в тіні 40 градусів? Стиснуте горами грецьке містечко Парга над Іонійським морем, неподалік Албанії. Одна довга вулиця, суцільні кав'яреньки, друга паралельна в затінку будинків. Міський пляж поміж гір, що ростуть прямо з моря. Туристи юрмляться біля води і ресторанів. Місцеві ходять затишною, але альтернативною вуличкою. За міські пляжі з пальмовими барами і білим піском відвідують також заможні греки, що приїздять до Парги на канікули. Що туристи, що місцеві, однаково закопуються в пісок. Окрім англійців, яких легко розпізнати серед знудьгованих пляжників. Китайці під час своєї культурної революції плавали шеренгами в жовтій річці Янцзи, улюбленому місці купання Мао. А от англійці лежать рядами на грецькому пляжі і читають книжки. Напевне, результат культурної політики Блера, що пропагує читання в рядах середнього класу. Наше помешкання, що ми його вибрали з солоденького каталогу туристичної фірми, знаходиться за містом, серед оливових гаїв. Насправді, це гнітюча нора. Шведи і німці лежать там покотом на бетоні навкруг ями, що смердить хлоркою і вдає з себе басейн. Евакуюємося до готелю в Парзі. Повстихає в день помешкання, вночі ганяють мотоцикли. Замикаємо вікно і ставні, гурчання двигунів усе одно котиться кімнатою. То кельнери на мотоциклах повертаються до своїх сіл. І так буде щоночі. Орендуємо машину і вирушаємо до Греції, об'єднаної Європи. У Польщі міняють шляхові показчики на зрозуміліші. З півдня Вадовіце написано літерами більшими, ніж Варшава.
щоб відповідати вимогам ЄС. По грецьких дорогах написи на більшості табличок грецькою, що не є проблемою. Їх легко розкодувати, але ж ті таблички суперечать одна одній. Згідно з показчиком, їдемо до Афін. Афіна. За кілька десятків кілометрів така сама табличка вказує зворотній напрямок. Треба розпитувати місцевих, і одразу все виглядає по-людськи, а не по-урядово-європейському. Найцікавіше на Пелопонесі, де при трасі взагалі немає дороговказів. Лише щоразу менші цифри, котрі показують наближення до мети. Щоправда, невідомо до якої. У столиці не краще. Автострада Коринф-Афіни закінчується не в мальовничій місцевості над морем, як показує нам мапа, а навпаки в глухій афінській вулиці. Готельчик у Дельфах. Чистий, без запахів, новенький і помірно дорогий. Бо Дельфи не перестали бути Аполлоновими, знають міру. Нам було цікаво, чи зійде на нас у першу ніч пророцтво згори, зі зруйнованого храму над містом. Чи присниться щось віще? У вісні ми нічого не побачили. В день, коли йшли до Дельфійського музею, угледіли двох лелек, що летіли в бік Парнасу. Ми не плануємо другої дитини. Але вироки богів так само непередбачувані, як результати натуральної контрацепції. У музеї лише кілька статуй, решта – потрощені фрагменти. Кружляю залами, звичайно, з уже стандартними перервами на туалет. Славетний дельфійський візник, куроси, сфінкс із острова Наксос. Я занадто звикла до античного мистецтва в репродукціях, а тут зненацька бачиш зовсім інші статуї. Двовимірність кепських фотографій, наче забирала в них іще один вимір – реальність. Потужнішу від класичної краси, яка пропорціями нагадує гіпсові зліпки. Візник тримає віжки, він живий. Закутий у зеленкуватий мідний панцир, він зберіг цей свій реалістичний жест на тисячоліття. Потріскані фрагменти грецьких барельєфів – то не декоративний фриз із міфології. Ці люди справді бенкетують, долають час, що стирає з поверхні існування шматки їхніх рук, ніг і мужніх плечей. Сила цього мистецтва аж ніяк не в красі. Воно буває мертвим, зашкарублим у досконалості. Головне, що залишилося від античної Греції – вітальність. Трохи по-діонісійськи розбурхана, трохи варварська, як у понад двометрових курусах, витисаних із неполірованого каменю. Їхні стиснуті долоні нагадують уламки скель. Монументальні ноги роблять крок уперед. Начебто щойно вони прокинулися від кам'яного брутального сну і рушили. Але їхній крок уперед – то втеча з клітки непорушного божеського канону, що панував упродовж тисячоліть. У Греції замість байдужої маски їм нададуть особистих рис обличчя, а з тим і психе, що оживлює справжнє людське тіло. Єгипетський мистецький канон нагадує малюнок по прикладеному до божества лекалу – вимірювання метафізичності. Греки встановили власний канон, ідеалізуючи натуру, але співмірно з людиною, що принесло в мистецтво вітальну змінність життя замість ієратичності божеського існування. Божественне, мертве, бовічне існування проти людського буття, різнорідності життя,
І та вітальність пережила смерть самого грецького мистецтва, богів, людей. Вона впадає мені в око, вражає, як життя, передаване через покоління. Наступне нетерпляче покоління в моєму череві вимагає обіду, не поштовхами, а нудотою і відрижкою. Моє бекання лунає по музейних залах. Сьогодні знову з самого ранку 40 градусів у затінку. Отаку спеку всихає будь-яке бажання екскурсій. Ми героїчно цілу годину кружляємо Афінами в пошуках Акрополя. Є! Заходимо до кав'ярні під цією найважливішою для Петруся горою в світі. Міркуємо, яким чином її подолати. Ми обважніли, пережерли оливи, яку нам, абстинентам, важко перетравити, хіба що залитися в смерть. Я зовсім твереза, але стукаюся головою об дерево. Капелюх із широченними крисами ховає мене від сонця і довколишній світ від мене. Петро вагається, чи йти йому нагору до Ніки, що зав'язує свою сандалію, чи залишитися зі мною, що розтирає свою гулю. Разом видряпуємося на Акрополь. Під обложеним туристами Парфеноном плануємо втечу, автострадою, коринфським перешийком на зелений Пелопоннес. Затримуємося в Епідавросі. З найвищого ряду кам'яних лав, поставлених півколом на круг невеличкої сцени, захоплено дивимося на найдавніший європейський театр. Над горами зелено-блакитна імла, ідилія, неподалік уже Аркадія. На дні амфітеатру – пандемоніум. На вичовгану кам'яну плитку, що визначає центр сцени, пхаються туристи, аби відчути себе акторами і перевірити неймовірну акустику, що повторює шепіт гучним голосом. Молодий француз гаркаво співає про Деголя, зриває оплески. Японці своєю чергою чемно скрикують, шанобливо кланяються і поступаються місцем наступним. Американка влаштовує шоу, роздирає папір, запалює запальничку. Відлуння її вистави ми чуємо в останньому ряду. Збігаю вниз, заволаю і собі польською. Петро, захоплений акустикою амфітеатру, знав, що я закричу, чув мої думки. Здогадався завдяки моїй переконливій грі. «Кохаю тебе!» До Навплюону, на південний ріг Пелопонесу, ми дістаємося вночі. Заходимо до першого готелю і відразу тікаємо. Сморід побутової хімії, вінілової плитки. Хазяїн вибігає за нами на вулицю. «Що вам не подобається?» Обабіч нього стоять двоє бугаїв із рецепції. «Кондиціонер є, ванна є, чисто!» «Дуже подобається!» Не встигаємо сховатися до машини. «Збираються зіваки. Тепер для хазяїна наше повернення – питання престижу. Моя жінка...» Петрусь зараз, напевно, почне пояснювати нашу втечу моїм станом. Свинство. «Моя жінка – медіум. Вона побачила там духа і ні за що туди не повернеться. Прошу нас зрозуміти», – киває він делікатно в бік моєї навіженої голови. «Я бліда, розбита після кількасот кілометрової їзди в таку спеку, маю вигляд напівзумлілої ворожки. Натовп розступається, хазяїн ховається до готелю. У путівнику ми маємо ще кілька адрес. З'ясовуємо. Стильний готель 19 століття. Місць немає. До іншого, паласу, виїжджаємо підйомником крізь скелю. Петро згадує «Гарматина Ворона». Ціна, що переспати в цій фортеці, абсурдна, як за дві ночі в нормальному готелі. Повертаємося ліфтом до реальності на тихий майданчик, оточений пансіонатами. Напівживі од утоми заходимо до діоскурів. У номері липкий пил, телевізор без вилки, ванну заливає дивним хлюпотом з унітазу, либонь вплив місяця на приплив Егейського моря, сполученого з місцевою каналізацією. Прокидаюся хворою.
Формально нічого нема, навіть температури. Рюмсаю в ліжку. Голубонько, що тобі болить? Турбується Петро. Не знаю, це не я. Я голодна, але апетиту не маю. Хочу встати, та не маю сили. Знеможена, спека, їзда цілісінький день. Досить мені вже тих оливи, маслин, словаків, мусаків і бузуків. Хочу відпочити. Тут один номер виглядає ще бридкіше, ніж уночі. Поснідали в кав'ярні. Забула, що ми в Греції. Порто. Тепло, безвітря, вдихаємо запах міфологічного моря. Морський аромат, крізь який я відчуваю те, що насправді криється на нерухомому прибережному дні, під поверхнею сапфірової води, гниття водоростей і здохлої риби. Мені б'є в ніс, потім у шлунок. Моє тіло намагається вичавити з себе той запах тухлого яйця, мене трусить. І я вихльостую на хідник помаранчевий сніданок. Сік джем. Ригаю на Егейське море і кав'ярні. Не вивертало мене так, мабуть, з дитинства. Досі відважно стримувала нудоту стиснутими зубами. Я не в змозі опанувати себе, щось вивертає з мене ці потоки. Петро намагається мною маневрувати, хоче вберегти від цього видовища туристів, що снідають на терасі. Я плачу і ригаю. Прошу його, щоб відійшов, це жахливо, принизливо. Він підтримує мені голову. Нам хлюпає на сандалі, і я встикаюся. Мокра з голови до ніг. Чисте, незаплямоване фізіологією моє «я» втекло десь на маківку. Звідти споглядає на скручене від сорому і огиди до себе тіло. Воно вже не належить тільки мені. В ньому поселився хтось, хто має інші відчуття. Він миттєво карає мене за непослух або звичну помилку. Ригаю і плачу. Я вагітна. Саме так. Не вагітність у мені, а я в ній. Підлегла незрозумілим вимогам і покаранням. Не витримую. Спека, втома. Мусимо залишитись у навпліоні. Петро пішов зарезервувати місце в паласі. Повертається з незрозумілою міною. Найдорожчий готель, сама побачиш. З вікна фантастичний вид на море, але в номері – музей Джеймса Бонда у стилі 60-х. Дерев'яні касетони на стелі, темні панелі, пожовклі шпалери. Ми в ремейку тієї епохи і, здається, дихаємо її повітрям. Тут не було ремонту від часів побудови готелю. А укладаюся на ліжко, обережно, зберігаючи рівновагу зі страху, щоб не зчинити знову бурю в шлунку. Море далеко під нами, його не чути. Укотре замість путівника по черзі читаємо «Каласо». З тим самим захватом, як колись у дитинстві, міфологію Парандовського. «Шлюб Кадмоса з гармонією». Можна читати безкінечно, чи не так слухають міфи? Сторінка 365. Покров – щось, що вкриває, обвиває, огортає. Стрічка, тасьма, пов'язка – то найважливіша річ, яку подибуємо в Греції. Покров засвідчує – те, що існує самотньо, не в змозі подолати такий стан. Завжди потрібне принаймні відкривання і укривання, щоб з'явитись і зникати. Те, що відбувається, втаємничення, шлюб чи жертвоприношення, вимагає покрову, який і створює досконалість. Вона є всім, а все охоплює також і покрови,
той надмір, що є запахом речей. Речі не є скромними, випинаються кожним своїм боком і не завжди цією запашною досконалістю. На зупинці в Аркадії намагаюся зробити фото. Не вдається фотографувати, тримаючи апарат далеко від носа. А новенький Кенон просякнутий пластиковим смородом. Я швидко ховаю його до багажника, замотую в ковдру на випадок, коли він і надалі буде так упрівати. Перш ніж ми встигаємо виїхати з-за повороту і побачити заправку, я чую запах бензину. Собаки мають якось інакше давати собі раду в цьому світі. Вони добре чують запахи, а ми гостро бачимо кольори. Однак мало кого нудить від фіолетового відблиску. Буває, що люди підбирають собі дивовижні кольори, наприклад, декор Бургер Кінга. Для того, хто має гостре чуття кольору, добровільний вхід до такої гидоти мусить бути таким само незрозумілим, як звичка собак качатися в гівнах. Зруйновані мікени справляють набагато краще враження, ніж старанно реконструйовані старожитності, оздоблені білими колонами, що нагадують обгризані кістки. Навколо мікенського палацу залишився той самий пасторальний краєвид, що й 4000 літ тому. Тільки море відсунулося за горизонт на кілька кілометрів, полишивши кам'яне місто порохнявіти на самоті. На вивітрених мурах колись грали відблиски вод затоки, майстерна кераміка хвиль, скарби мікенських царів, череди овець і надалі походжають під Палацовою горою. Скарбниця Атрея біля підніжжя Мікен, її ще називають гробницею Агамемнона. Лише на перший погляд здається безсилою пусткою. Її відшліфовані, ідеально припасовані кам'яні блоки напружують простір, творять могутність, якою сповнені стіни. Окрім того, ця будівля епохи бронзи є найдосконалішою святинею неоліту. Для мікенців, що її будували, з цього гроту починався шлях до підземного світу предків, які вклонялися кам'яній силі. Бог-провідник – найшвидший із богів, що існував між небом і підземним світом, Гермес, якого вшановували як камінь. Його ім'я й означало «купа каміння». Гермес пізніше став провідником душ. А входять змішується з кам'яним і на вигляд мертвим. Суперечність тільки для людей. Для вічних богів немає парадоксу існування. Гермес – посланець, а водночас – камінь. Швидше від стріли, а все ж нерухомий. Чи не нагадує його місія богопровідника у світ потойбіччя загадку Елейської стріли? Швидкої і кожної окремої миті нерухомої, живої і водночас мертвої. Парадокс руху, складеного з хвильок завмерлості. На цій непослідовності підловив богів Зенон Зелеї. Без належної релігійної пошани він назвав її логічним парадоксом. Філософська перемога мислення, логіки над божеською загадкою. Людина, навіть не герой, може перемогти богів, але ж вони мали таку розкіш, як помста. Зенона Елейського, що вивищився своїм інтелектом над таємницею Гермеса, було покарано лютою смертю. За наказом якогось тирана, а хіба грецькі боги не були тиранами, навіть у демократичних Афінах, він був стовчений у ступі, кам'яній, на честь Гермеса, солодка приправа до бенкету богів зі стертого на порох інтелекту і тіла філософа. Приправа, що додає смаку на солоді від рафінованої помсти.
камінь для мене є зародком світу. Кажу Петросеві у гробниці Агамемнона. У ньому стиснута міць. З неї розвивається холоднокровний змій, і тоді настає темрява, ніч. Зігрітий сонцем, він стає днем бронзовим змієм, що виповзає в постелю. Звідси зміїні меандри гностичних малюнків між темрявою і світлом, у двоїстому тілі змія. Ага! Петрусь, грецькою також камінь, Петрос, стоїть заслухавшись. Замить розумію, що він просто не хоче рухатися. Не поспішає виходити з прохолодної гробниці на спеку. Спершись об вологу стіну, він остуджує мій сектантський запал, по-спартанськи лаконічно підсумовуючи «міфотворча» та «міфобореця». Гірськими дорогами Аркадії доїжджаємо до Олімпії. Зелені пласкі долини понад річкою – ідеальне місце для стадіону. Зранку граємося в хованки з приголомшливою спекою. Вона починається о 10-й і триває до заходу сонця. Оглядаємо перший у світі стадіон і швиденько повертаємося до готелю «Європа» дивитися Олімпіаду у Сіднеї. Вночі Петро вболіває за бігунів. Я плаваю в басейні. Пірнаю, ховаючись від устрілих кажанів, що літають понад самою водою. Повернувшись до парги, зупиняємось у Софоклеса, грека, що вилежується на балконі і з задоволенням поплескує себе по череву. Життя – це сієста. Мусака, бузуки, олімпіада. Державна релігія – православ'я, а приватна – цигарки. Греки палять, ніби святять кадилом у церкві. До обіду не виходимо з кімнати. Перед тим змушені були ходити на розвідку, ховаючись від сонячних обстрілів. Тепер ми, ветерани, відпочиваємо. Я дочитала книжку про містицизм святої Фаустини, нарешті доладне опрацювання її щоденників, без того святенницького поплескування по Христу. Петро ковтає каласо. Мені залишається французька преса з місцевого кіоску. Щось забагато текстів про вагітність, чи я раніше їх просто не помічала. Французи радять з'їдати 7 овочів чи фруктів щоденно. Я не певна, чи добре зрозуміла. Написано 7. Я не з'їдаю заразом стільки на сніданок і на обід. То де вже там додатково? Інша газета. Вагітні жінки приваблюють комарів підвищеною температурою тіла. Аби ж то цілого тіла, вони ж гризуть мені лише обличчя. Маю пухирі, як у прищавого підлітка. Ось іще. Під час вагітності жінки видихають особливі субстанції. Так я й думала. Психози, шизофренію. Вуаля, у віддиху шизофреників, до речі, знайшли бутан. У Франції, де витрати на аборти компенсуються з медичної страховки, жінки виборюють собі право на аборти до 12-го тижня. Аргументи «за» і «проти» завжди ті самі. Новина з табору консервативно-чоловічого. На третій місяць, коли вже відомо, хлопчик буде чи дівчинка, жінки, довідавшись, що стать дитини не та, на яку вони очікували, переривають небажану вагітність. Обурення француженок. Чи ми живемо в Китаї, де вмертвляють мільйони дівчаток? Нагадує аргументацію проти абортів 70-х років. Якщо дозволити аборти, то ідіотки підуть на вишкрібання перед зимовими канікулами, щоб покататися на лижах. Автентик. Над пляжем нас оглушують винищувачі. Ще тиждень тому вони тут не літали, мабуть, щось сталося. Літаки – то сучасні птахи для ворожіння. Албанія – по телевізору показували Мілошевича, тож либонь Югославія. Війна? Треба купити газету. Каласо. Необхідність – єдина сила, що немає навівтарів